У попередніх серіях не так давно вечірній президент знову взявся за календар. Бо без поводу воно якось не так. І знов продовжається бій. І серцю тривожно в груді. Зеленський такий молодий. І юний Октябрь позаді. Усім привіт, друзі. Ну що, сьогодні так от по-красивому в квіточках. На дачці. Ну, бо купа зашкварів, всі злі, хочеться чогось доброго. Сьогодні у нас буде історичний випуск. Чому історичний? Ну, тому що хто ж, як не я, знає, як вляпатися в історію. Відкрив тут, значить, календарик свят своїх, а ви ж знаєте, я його завжди відкриваю. І що я бачу? Вообще нема нормальних восени свят, великих таких, щоб, да? Ну, дивіться, значить, що там нещодавно. День учителя з Ігорем Валерійовичем ми відмітили. Днюху Рената Леонідовича, да. В конче заспі теж відмітили. Що там? Ну, був ще День знань. Ну, День знань я не святкую. Ну, ви знаєте, це не наш праздник, не наш. Да. Тому я, коротше, вирішив взяти все в свої руки. А що? Я теж, як Петро Олексійович, хочу увійти в історію. Да. Ну, дивіться, при ньому було скасовано моє любиме свято. 23 февраля. А це, між іншим, був день, коли я запасався носками на цілий рік. Да. Тому, коротше, значить, при мені тепер ми повертаємо святкування 7 листопада. 7 ноября, день жовтневої революції. Ну і це буде в рамках нашої програми Зе-комунізація. А? Значить, і, кстати, а чу це ми празднуємо день жовтневої Октябрьської революції в листопаді, в ноябрі? Що, тільки я, не тільки я День знань не люблю, да? Ви теж там, чи хтось теж не любив? Коротше, будемо ми все це празднувати з вами. У цей день жовтневої революції. Цілий місяць. А що, з жовтня по листопад? Ну, буде, так би мовити, у нас, знаєте, свій такий український Октоберфест. Ну, нормально вообще. О. Всі будуть пити... Ні, пиво будуть пити. Яке я буду варити своїми руками, да. І воно, звісно, буде із смаком наших перемог. Да. Тобто, його ще поки нема того смаку, да. Дякую, як, кстати, Пальчевському, за вчасні результати аналізів перед дебатами. Да. Згадав про Айкос і пиво, згадав і про аналізи, бачите. Згадав про аналізи, згадав і про Пальчевського. Логічно, звісно. Слухайте, як і колись, я думаю, ми будемо в цей день проводити на це 7 ноября парад. А що? Да, парад на Хрещатику прямо. На Хрещатику збудуємо мавзолей. На якому я буду приймати ті всі колони моїх підданих, да, всяких там чемпіонів Ліги сміху, Розміши коміка, можливо, перший склад мого Кабміну. Да. Ну, так би мовити, учення Володимира Леніна перейдуть до Володимира Зе Леніна. А, класний каламбур, да? Да, кстати, і на парад ми запрошуємо обов'язково президента Білорусі. Ну, Лукашенка, да.
Ну, слухайте, по-перше, це єдина країна в світі, де ще святкуються свято. Да. Ну, а по-друге, якраз, знаєте, можна буде нормально поспілкуватися із батькою. В неформальній обстановці. Так сказати, так. Да. Ну і взяти в нього майстер-клас. Да. Майстер-клас під назвою «Тримання за владу руками і ногами». Що? Ну так. Да. Бо у нас такий майстер-клас, я не знаю, хто. Може дати хіба що... Арсен Борисович. Так. Да. Діти, які народилися, коли він став міністром, Аваков, так. Да. Цього року вже, мабуть, пішли в школу. Оце рівень, Арсен Борисович, оце рівень, молодець. Ну, а ви що там, друзі, давайте, що, ставте лайки, мої ви, октябрські лайки, робіть шари, мої листопадні торшери. І з святом, мама.